Кажуть, підпускаєте, ламайте двері, будь ласка. Відкрийте ворота. Я вибачаю, що до хлопців ваші підійшли, попросили не ламати двері. Відкрийте ворота. Протягом 2 днів обурені бердичівляни та мешканці інших районів області штурмували двері та ворота 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. 10 діб, відведених на навчальні збори, минуло, кажуть, а призваних військовозобов'язаних додому відпускати не збираються. Масла до вогняного настрою матерів, батьків, дружин підливає інформація, що по той бік воріт над їхніми близькими мало не знущаються. Ще трохи лунає серед народу, і тут влаштують справжній майдан. А як інакше, запитують, коли військовозобов'язані скаржаться на відсутність начебто належного медичного обслуговування та нормальних умов перебування. Одна із жінок свідчить, у чоловіка виникли проблеми із серцем, так навіть не було де кардіограми зробити. Обмежилися якимись таблетками. Інша – в істериці. Через відсутність засобів для існування. Пообіцяла вкоротити собі віку її сестра. У мене сестра сказала, накладе на себе руки. Буде вся Україна слухатися. Не дай Бог сьогодні не відпустите. Не дай Бог щось з сестрою зробиться. Я не знаю, до кого я буду звертати. Не плачте. На всю Україну хочу сказати, не дай Бог, що з сестрою щось не робить. Як не дай Бог заворушка буде, вони підуть. Хто буде захищати? 2000 чоловік, що потім будете робити? Забрали людей без комісії, без нічого. Кажуть, тут уже з туберкульозом, є з сифілісом, є. Пустили нормальника, привезли що? Хворих? Чим лічкувати? Зараз дуже дорога ця медицина осталася в нас. Яку ми заробили, заслужили. Набирайте других. Я не хочу, вже 10 днів можна. До призивників. Чого ви до призивників не берете? Скажіть, пожалуйста. Чого? Скільки людей, стільки думок та вимог. Одні стверджують, що служити ніхто не відмовляється, але все має бути за законом. Інші обурені фактом, що містом без діла тиняється молодь, а до армії призивають дорослих чоловіків, в яких на цивілці сім'ї і робота. Всі разом не розуміють, чому до них не спроможеться вийти ніхто із військового керівництва. Чого боїться не вийти? Наші дітей там катують, буду сказати. 10 днів відбули, все, ми їх не трогали, ми їх годували, ми підтримували. Сьогодні Носили одежу, їжу. Тому що робота, тому ви знаєте самі, скільки зараз стоїть робота, щоб устроїтися. Потеряти її легко. У Віктора Івановича по той бік воріт син та 2 племінники. Він, котрий сам віддав армії 28 років, чудово розуміє, каже, що така ситуація. Але ж чому захищати вітчизну заманюють неправдою? Причому не мажорів призивають, а простих чоловіків. Прийшли, сказали, що тільки треба перевірити там якісь документи, записати дані і відпустять додому. Він на другий день прийшов, їх зразу погрузили, привезли в частину. Видали довідку, що на 10 днів він працює на роботу. Довідка офіційна, що він призивається на ці збори на 10 діб. Офіційно документ є воєнкомом підписаний, печаттю відправили на завод. Їх вже 10 діб пройшло, їх ніхто не відпускає. Кажуть, що мотивує тим, що прийшов якийсь там указ президента, ще підписаним 17 числом, що їх там якусь мобілізацію до 45 днів. І я хочу, щоб мого сина відпустили, тому що його забрали обманом сюди. Вони не хочуть цього відпускати. Дитина дзвонить, кожен день практично несемо їм поїсти, випити. Сьогодні приїхали з полігону, їх брали. Потопилася техніка в річці, вони були в воді, поприїжджали в спортивних штанах, хто кому що дав, в яких кімнатних тапочках. Нема не їсти, не пити. Він бігав, купляв тільки що воду, каже, папа, піди купи води, бо нема навіть попити ніякої води. Абсолютно не годують, вони голодні сидять. Навіть не хочуть ці передачі, що ми приносимо, не хочуть брати, тільки чекайте до 8 вечора. Все має бути за законом, кажуть люди. 10 днів вчили одних, час стільки само навчати інших. Потрібно захищати батьківщину, ми підемо самі. Наш народ згуртований. Якщо потрібно, скажуть заклад, ми підемо всі буквально за декілька годин зберемося. Ну так, як у цих дітей мучити, цього не потрібно робити. Об'ясніть цю ситуацію, відпустіть їх, скажіть, потрібно по першому зову, будь ласка, воєнкомат. І я даю вам гарантію, що із 100 чоловік, 80 чоловік прийде. Деяким із військовозобов'язаних, стверджують батьки, взагалі прийшли повістки без конкретних дат. Лише до центру зайнятості, мовляв, відправили довідку, що людини через навчальні збори не буде 10 днів. У сина є сім'я, жінка.
значить теж не працююча. Він має її годувати. Чим годувати на сьогоднішній день? В армії виділили такі гроші. Не ми виділяли, скільки ми в допомогу, значить, даємо. На сьогоднішній день 6 гривень дають в сутки. Як він може прокормити свою сім'ю? Чим? І так же само далі буде. Тут нам розкажуть, що їм будуть виділяти. Коли? Які? І з чого вони будуть виділяти? Ну, якщо згадати, давайте так, от якщо згадати, в принципі, от патріотизму дійсно, от якщо, така ситуація, державі потрібно просто. Так от насчет патріотизму, і вони пішли сюди. Був призив. Все, пішли, діти пішли. Ну на сьогоднішній день, так вибачте мене. Треба ж якось содержати, якось думати про що. А так одним тільки обманним путем. Ці гроші, куди вони відкладаються, ті, які були заложені в содержання нашої армії? Лише вийшов за межі частини бердичівський воєнком Віталій Войтович, як його миттю обступили люди. Конструктивного діалогу не вийшло. Питань задавали багато, жодна із відповідей не влаштовувала. Знімальній групі телекомпанії «Вік» все ж таки вдалося поспілкуватися з воєнкомом. Не бердичівським, правда, житомирським. Вся проблема у тому, розповів офіцер, що навчальні збори були влаштовані до оголошення часткової мобілізації. 10 днів змінилися на 45. Поки що на 45. Чому зараз такий стан? Тому що особи, які були залучені, призвані на навчальні збори, вони були залучені до вступу в дію указу президента. Ця інформація особовому складу доводиться. Чому вони її не чують чи не хочуть чути? Ну, зрозуміло, що є певна соціальна напруга, але Верховна Рада, вона приймає певні законодавства, вона оперативно реагує на ці зміни, які зараз стають нагальними. Щодо соціального захисту тих, хто нині знаходиться на навчальних зборах, то ті проекти законів, що їх він бачив, каже Андрій Матвієць, гарантують тимчасове звільнення підприємців від сплати податків, а військовим пенсіонерам – збереження пенсії. Ну а щодо вимог бердичівського жіноцтва? Це зрозуміло, слушні нагоди, але є ж вимоги чинного законодавства. На навчальні збори не залучаються чоловіки, які мають дітей до 3 років. Але при мобілізації ця норма закону у нас скасовується. Тобто зараз, на нинішній час, вона не діє. На зараз, щодо чоловіків, які мають дітей до 3 років, вона не застосовується. Тому що застосовується певний пункт, 23 стаття Закону про військову службу, чоловіки, які мають 5 дітей до 16 років. Але за їх згодою вони мають право служити за місцем проживання. Тобто це частина забезпечення, які можуть перебувати в даному регіоні. Відповів полковник і на питання, в яких все ж таки умовах перебувають нинішні військовозобов'язані, де і на чому сплять, чим і як харчуються. Впевнено можу вам доповісти, що згідно всіх наказів і норм, які існують на даний час, військовозобов'язані, які призиваються, вони мають спати на полу і їсти сухпай, вживати в їжу сухпай. Але вони мають 3-разове гаряче харчування, вони сплять в казармах, не в палатках, в казармах, відповідно, з усіма постільними приналежностями. Вони мають можливість раз в неділю сходити в баню, як положено. Сумнозвісні 6 гривень на добу, то, зі слів Андрія Матвійця, гроші, що їх призвані на збори, отримують просто за те, що перебувають нині на території частини. Щось на кшталт добових. Харчують чоловіків безкоштовно. На це, додав, йде щодня близько 100 гривень на одну особу. Люди, які працюють, громадяни, які мають роботу, вони отримують середній заробіток за цей час, коли вони знаходяться на зборах. Якщо людина знаходиться на обліку... Від кого заробіток отримує? Від свого роботодателя, бо він не звільняється. А Збройні сили компенсують роботодателю за те, що цей робітник у нього на той час був відсутній на роботі, не виконував свої зобов'язання. Це по-друге. Значить, ті особи, громадяни, які знаходяться на обліку центру зайнятості, вони отримують середній заробіток. На період призову змінюється відношення щодо грошового забезпечення, тому що громадяни військовозобов'язані становляться військовослужбовцями. І вони отримують зарплатню як військовослужбовець, відповідно тої посади, відповідно того звання, на якому він перебуває. Ну, я вам скажу відверто, я порахував вчора,
Бо до мене теж військовий комісаріат приходять на доукомплектування громадяни. Сама найменша посада з найменшим окладом близько 2700. Близько 2700. Це не в перший місяць, це на другий місяць, тому що перший місяць таки нараховується ще без відсотків. Відсотки у нас нараховуються в текущому місяці за попередній. І що у результаті із цього всього випливає? А те, що це не контракт, не будь-що інше, а справжня часткова мобілізація. І усі, хто їй підлягає, мусять продовжити службу доти, доки не буде виданий указ про демобілізацію, підсумував воєнком. Цей наказ має вийти тоді, коли стабілізується ситуація, яка склалася напроти нашої країни. За даними інформаційних агентств, достатньо велике скупчення військ напроти наших кордонів, з півночі до півдня. Будемо казати, що 45 днів – це не остаточно. Тобто, щоб люди налаштовувалися. Ви розумієте, що я не можу стверджувати то, за що я не відповідаю. Я можу стверджувати впевнено то, за що я несу свою безпосередню відповідальність. Але якщо до цього часу не буде якісь політичні рішення, вирішення, або певні лідери не приймуть свої певні рішення, відведуть війська, тобі ж зніметься напруга на кордонах, тоді буде, я думаю, що буде прийнято рішення щодо демобілізації. Тоді ці особи вони будуть відповідно звільнені.